Какая вот пасочка получилась. Поездка на международный галузеве форум были уже в Франции, на Парнбург, в Великобритании. И поки що зазвонили, заспокойте свій голос смачно. І вечір буде краще, це буде і сподівання. Смачно. Партнер смачного на Хіт.ФМ. Рома Гет майонез Оліс. Оліс. Завжди до вечора. У вашого столу. Що ми знімемо завтра? 27. Ми дякуємо Роману за новини. Ну а у нас на черзі гра «Вгадай хіт до перших слів». І реєстрація ще триває. У вас є 5 хвилин рівно для того, щоб встигнути зареєструватися. І це останній шанс.